Шановні колеги, переходимо на до урочистої частини нашого засідання. Я хочу запросити члена секретаря і Василя Юрійовича виконати приємну місію і вручити відзнаки нашим співробітникам. Будь ласка. Дякую. Атестат професора вручається Островному Івану Вікторовичу, професору кафедри аеронавігаційних систем факультету аеронавігації і електроніки та телекомунікацій, і Єгорівській Ладі Савельєвні, професору кафедри авіаційної психології факультету лінгвістики та соціальних комунікацій. Атестат доцента вручається Скібі Івану Петровичу, доценту кафедри філософії факультету лінгвістики та соціальних комунікацій. Іскірді Тетяні Сергіївні, доценту кафедри іноземних мов факультету міжнародних відносин, кандидату педагогічних наук. Диплом кандидата наук вручається Гурі Світлані Миколаївні, помічнику ректора Національного авіаційного університету. Нагрудний знак Міністерства освіти і науки України за наукові та освітні досягнення вручається Борсуку Павлу Сергійовичу, директору Інституту інноваційних освітніх технологій. Подяка Міністерства освіти і науки України вручається Ларіонові Алі Леонідівні, завідувачу відділу Музею історії наук Державного музею авіації імені Антонова Національного авіаційного університету. І почесна грамота за особливі заслуги перед Національним авіаційним університетом вручається Полухіну Анатолію Васильовичу, проректору спеціальної